Піднятися на борт готуються резервісти Збройних сил України. Більшість новачки стрибають із парашутом уперше. Відпрацьовують десантування з гелікоптера з висоти 800 метрів. Як лячно не було, резервісти намагаються вправно виконати завдання. Щойно успішно приземлився Євген. 2 роки він провів на передовій. У мене це другий прыжок, це більше учебний прыжок. Ну, звісно, є адреналін небольшой. Перший прыжок був, скажем так, был как вспышка, то есть ничего не понятно, тут уже немножко начинаешь осознавать, что к чему. Вот, конечно, есть определенный стороны, ну, такой, как мандраж, больше приземления, чтобы не травмироваться. У сусіднього навчального містечку резервісти відпрацьовують наступ та знищення противника. Разом із бойовими офіцерами 95-ї бригади розробляють план ведення бою. По інший бік працює умовний противник. Під час підходу до противника, до переднього краю оборони противника, розгортається бойовий порядок. Здійснюємо пророблення проходу у міновибухом загороженні противника за допомогою тропи. Після того висувається танк, який прочистить мінне поле для того, щоб особовий склад міг безпечно пройти у міновибуховому загородженні. Іван воював на Сході у 2014-му. У 79-й десантно-штурмовій бригаді був розвідником. Нині працює на заводі. На збори резервістів приїхав уперше. З 2015 року дуже багато помінялося тактики в роботі підрозділів. Це корисно для кожного бійця. У бій резервісти пішли з десантниками 95-ї десантно-штурмової бригади. Професійні військові діляться вміннями, здобутими під час реальних бойових дій на сході України. Кілька хвилин і противник знищений. Що, пробіжимося? На збори з'їхалися 350 резервістів з усієї країни. Хтось з них воював, а хтось до армійського життя долучився вперше. Усі вони різні за віком та фахом, але нині мають спільне завдання – вдосконалити бойові навички та в разі потреби взяти зброю і піти у бій. Не пропускає зборів Сергій із Черкас. Він теж воював. Зараз працює на макаронній фабриці. Кожного року йду на збори. І кожного року тільки двічі був в одній частині, в різній частині і освоюю різні військові спеціальності. Двічі був зенітником, потім були більш вищестоящі посади. Зараз попав в десантники. Більше всього сподобалася інженерна підготовка, коли ми підривали тротил. Багато нової техніки. Водії. Ця техніка почала поступати ще там з 17-18 року. Але от зараз нарешті ми спромоглися з нею більше знайомитися, вона більше залучена в навчанні. Тренуватимуться резервісти до кінця наступного тижня. Марта Шикула, Євген Радіон, Львівська область, 5-й канал.